30 градусів на стовпчику термометра. На Рівненщині другий тиждень поспіль вирує спека. Як рятуються від неї рівняни та як допомагають працівники Рівненського зоопарку пережити спекотні дні тваринам – дивіться далі у сюжеті. Ми другу добу на Україні і перед цим були в Швеції, то ми ще не звикли. І ми в шоці просто. У нас не було, у нас там 23 максимум, це таке літо. А тут 30 градусів, і ми просто ще не знаємо. Вийшли на вулицю, тому що діти просто не можуть сидіти в приміщенні. Холодний душ і все поки що. Купую собі бамбл або якісь освіжаючі напої з льодом, включаю кондиціонер і все. У вихідні вдома в душ приймаю 3-4 рази на день, а на роботі є кондиціонер. Лікарі ж найперше радять правильно підбирати одяг у спекотну погоду. Класно взяти крислатий капелюх з широкими полями або подає якусь хустинку на голову, яка світла з натуральних тканин. Також можна одягнути одяг з натуральних тканин, які закриватимуть руки та ноги. Тут шорти і майка не найкращий варіант, все-таки краще одягати більш закритий одяг, але з тканини, які сприяють випаровуванню і які не дають момент, щоб організм не переохолоджувався. Також пити достатню кількість води. Бажано кожні півгодинки 2-3 ковтка, тому що людина завжди відчуває спрагу. Не виходити на вулицю в найгарячіші годинки, якщо є можливість, з 12 до 4 години дня. І бажано вмивати обличчя холодною водою, якщо є можливість прийняти контрастний душ. Якщо все-таки довелося тривалий час перебувати на сонці і як наслідок на тілі лишилися опіки, необхідно перейти в прохолодне приміщення. Бажано, якщо отримати опіки, не маститися пантеноном в перших 5 днів, тому що це утворює жирну плівку. І опік пересувається, не випаровується наверх, а глибше і глибше, задіюючи все глибші тканини. Можна просто охолоджувати місцево, робити прохолодні компреси, приймати контрастний душ або просто прохолодний літньої температури. Можна використовувати щось по типу алоє вера наносити, але це не мають бути олійні креми чи жирні, це може бути по типу лосьончик. І випити знеболюючі, щоб менше пив опік. І відновлювати водний баланс, це дуже важливо, пити достатню кількість води. Тварини ж у цьому плані більш залежні від людей. У зоопарку, наприклад, тих, хто полюбляє воду, поливають нею із шланга. А хто не любить, але від спеки страждає, освіжають водою вольєри. Це в першу чергу, які з помірних регіонів походять, це в першу чергу якам важко. Ми стараємося вольєр бризкувати водичкою, щоб їм трошечки покращити мікроклімат. Ось це важко амурським тиграм, сама назва, так? Амур там якби зазвичай прохолодно. Худоба шотландська, тобто тварини, які кудлаті, які живуть в помірних широтах і їм зараз може дійсно бути дійсно спекотно. Також в раціон тварин влітку входять заморожені фрукти, а тигрів частують морозивом із замороженої крові. У всіх вольєрах є тінь, є схованки, де можна сховатись. Крім того, ми проводимо полив самих вольєрів. Тому що не всі тварини полюбляють купатися. Деякі тварини дуже бояться води, і тому орошати, зрошувати їх водою ми не будемо, тому що це їм додатковий стрес. Але полити в вольєр водичкою, ніби після дощику, звичайно, мікроклімат покращується. Крім того, у всіх тварин є напувалки, і в таку спеку ми по кілька разів змінюємо водичку. Варто зазначити, що більшість тварин у зоопарку спеку переносять добре, адже родом із посушливих та теплих країн. Той сам зоопарк знаходиться у парковій зоні, де багато дерев та газонів. Тож спека там не відчувається настільки сильно, як в заасфальтованому центрі міста. До слова, спекотні дні, за прогнозами синоптиків, протримуються ще до кінця тижня. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.